Культурне життя різнобічне та різнобарвне для тих, хто хоче розвиватись та шукає нових форматів. Саме про таку виставку, яка проходить зараз у нашому місті, ми будемо говорити з чудовим мистецтвознавцем. Це Володимир Маліков. Дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії. І, звичайно ж, наше місто, воно вже було підготовлене, було готове до того, що виставки такого формату можуть бути. І якраз саме з такою виставкою приїхав до нас чудовий митець, чудовий художник Іван Марчук. І, звичайно ж, люди всі вже давно хотіли побачити його, хотіли побачити його роботи. І він представив їх зовсім у незвичному форматі, але дуже цікавому. От з приводу того проєкту, який зараз є, який вже відкрився, і нарешті ми всі чекали ці 3 місяці, чекали, коли вже ми зможемо подивитися, він вже є у нашому місті. Які є перші відгуки, враження? Що вам сподобалось? Знаєте, ми дійсно розраховували на те, що для наших людей це буде справжнє відкриття, справжнє откровення, музейне і авторське, тому що навіть до цього формату ми йшли дуже довго. Ми всі прекрасно знаємо, що музей, він має бути динамічним, він має розвиватися, він має шукати нові канали комунікації з глядачем, тому якою б не була експозиція, наскільки б фахівці над нею не працювали, в будь-якому разі треба робити так, аби вона набувала таких ознак інтерактивності, безпосередньості, залучення, взаємодії з глядачем. І цей проєкт – це черговий наш щабель. Не будемо казати, що це якась остаточна наша версія, тому тут можна, знаєте, таку многокрапочку поставити і чекати далі, розвиватися. Це дуже добре. Я якраз і хотіла би почути від вас саме таку відповідь, тому що не хочеться зупинятись. Добре, все пішло, добре, початок стався добрим, і хочеться продовження. Нашому глядачеві, сучасному, я маю на увазі, йому завжди мало. А зараз мало вже візуального сприйняття, хочеться ще чогось, хочеться глибшого, хочеться більшого, хочеться, щоб пірнути, окунутися повністю в ту атмосферу. З приводу Івана Марчука, то він дуже творчий, він багато чого зробив за увесь свій шлях, і він дуже плідний художник. Ми всі знаємо, що його роботи, вони просто неймовірні, і там можна є куди піти. І є над чим розглядати, роздивлятися, так, є над чим працювати. Що зараз у тому проєкті от людей найбільше вражає? Що їм найбільше подобається? Знаєте, я хочу трошки пояснити. Наші глядачі, вони вперше почули таку лексему, як артерія. Да? Всі звикли, що прийшовши до нас за адресою, можна побачити музей українського живопису, а тут ще постає артерія. Ми трошки пояснимо, що музей українського живопису, він працює над класичними формами представлення експозиції, тобто це формування виставок, це безпосередньо активна наукова робота, просвітницька. Артерія – це повністю цифровий формат. І от саме у проєкті «Артерія» ми вирішили поєднати класичне мистецтво, це оригінальні твори Івана Марчука, із діджитал-експозицією. Тобто це на теренах нашого міста по-справжньому можна побачити вперше. І таким чином відчути таку повноформатне враження від цієї експозиції. Так, знаєте, про Івана Марчука можна казати дуже довго, і що ми будемо робити, оскільки ми запланували на цей час проведення безпосередньо лекцій, які присвячені його життєвому та творчому шляху. Ми сподіваємося, я, знаєте, не хочу таку крихту надії вселяти у серця наших глядачів. Нехай вже ж карантин пройшли. Але, знаєте, ми все ж таки готуємося до того, аби прийняти митця в наших стінах, зустріти його і організувати зустріч безпосередньо із художником, тому що це надзвичайно важливо. На час відкриття ми вирішили не поєднувати ці дві події, оскільки саме відкриття – це вже подія для нашого міста, а зустріч з художником – це такий івент, який треба, знаєте, приберегти трошки на потім. Трошки підігріти, нехай люди прийдуть, подивляться вже те, що є. Насправді, такий же формат був і в Києві представлений. Він трошки був іншим, він був ширшим, можна сказати так. Як різниця відчулася? Та, яка була в Києві, і та, яка у нашому місті? Знаєте, я хочу сказати про таку деяку
культурну відмінність, ми знаємо, що все ж таки культурне життя Києва, воно більш яскраве, більш динамічне, воно вирує. Дніпро жодним чином не відстає, але ментально наша публіка все ж таки трошки різниця. Тому, не готова чи що? Чи вона інша? Знаєте, вона інша. Я не хочу казати, що вона не готова. Я не маю наміру сказати, що є якісь аспекти, до яких люди ще не готові у своєму сприйнятті та осягненні. Просто наші люди, вони мають трошки активніше себе поводити, приходити, не боятися, тому що іноді я зараз помічаю, що навіть побутує така думка, що музеї бояться. В будь-якому разі, ну, ти приходиш. Як бояться? Чому? Догми. Ви знаєте, там руками не треба чіпати, там не треба ставати. Якісь є, знаєте, негласні такі правила, які людей лякають. Нудно, може, трохи, так? Можливо. Для когось. Але насправді сучасні музеї, я знаю, що в нашому місті вже точно цього не зустріти, тому в будь-якому разі, в будь-якому просторі культурному нашого міста можна безпосередньо поринути у світ цікавих експозицій і по-справжньому задовольнити себе у всіх параметрах, у всіх аспектах. І освітніх, і культурних, емоційних. Тобто всі такі почуття, які переслідує людина, вони всі будуть задоволені. Пане Володимире, ну якщо ви хочете, щоб прийшли люди, і більше їх було, то розкажіть, будь ласка, як же зараз, в якому форматі відбувається та виставка, от про яку ми сьогодні говоримо, і що ще, окрім такого візуального і дуже глибокого відчуття, вони можуть почути для себе, побачити, і як вони можуть сприйняти це все. Можливо, вони хочуть більше дізнатися, можливо, хочуть лекцію, можливо, хочуть щось таке цікаве, якого не було раніше. Знаєте, дуже цікаве питання. Наразі наша експозиція, вона мультиформатна. Кожен глядач може знайти для себе саме свою, обрати форму комунікації. Я поясню, що це означає. Відомо, що в наших експозиційних залах наразі можна побачити 40 оригінальних живописних робіт художника. Звісно, зважаючи на його такий надзвичайно довгий та плідний творчий шлях, це лише невеличка краплина. Тобто за цією експозицією, звісно, не можна сформувати повне враження про його творчий шлях, але основні аспекти все ж таки дослідити можна. Відомо, що це художник свого часу, він отримав блискучу освіту у Львові. Це художник, який зростав на джерельній базі світового авангарду, на джерельній базі українського авангарду. Це людина, яка 60-х років була у своїх творчих прагненнях та пошуках дотична до інтенції шістдесятників, нонконформістів, дисидентів. Тобто це людина, яка з самого початку заявила ось таким актом непокори про себе, і по-справжньому він ніколи не зраджував своїм принципам, ані ціннісним людським, ані творчим та мистецьким. Ну і також відомо, що цей художник у середині 70-х років виступив основоположником такого напрямку в мистецтві, технологічного і навіть ідейного, плюнтонізму. Тобто цю техніку його надзвичайно можна дослідити. У нас роботи, які представлені в експозиції, вони також можуть розкрити ось цей секрет його плюнтонізму, його цих надзвичайних творчих пошуків, які не лише технологічно дивують, які не лише технологічно неможливо повторити та скопіювати. Художник саме цією технікою створює надзвичайний власний світ. Він завжди різний. Він у кожній серії, у кожному форматі своєму творчому, він змінювався, він був динамічним. Зберігаючи вірність своїм традиціям та принципам, він, не втрачаючи навіть обличчя свого авторського, він все ж таки таку правив динаміку, яка спостерігається, по-справжньому дивує. Тобто він на одній точці не перебував. Що стосується нашої експозиції, можна побачити у класичному форматі 40 живописних робіт. Але відеоарт за мотивами його творчості, він триває близько 30 хвилин. Це окрема зала, у якій можна по-справжньому поринути у світ мистецтва автора. Це надзвичайне сприйняття, воно буде посилено та підкріплено ще музичними творами, які також систематично та так цілеспрямовано у кожному елементі цієї відеоінсталяції, вони підкреслюють, посилюють, іноді навіть розкривають потаємний зміст певних його творчих інтенцій. І загалом ще у нашій експозиції безпосередньо живопису можна
або з мистецтвознавцем прогулятися, дізнатися трошки більше про його роботи. Ви з задоволенням, так, будете брати участь? Ми буквально там чергуємо, чекаємо на наших гостей і завжди раді про щось розповісти. Але я хочу сказати, якою б не була, знаєте, такою плідною дослідницька робота знавців мистецтва, в будь-якому разі люди іноді втомлюються від такого інформаційного наративу. Тому ми прагнемо зробити так, аби у всіх аспектах візуальних, зокрема, люди і якусь таку освітню складову переслідували, тобто вони її задовольняли, і в будь-якому разі отримували релакс, насолоду від не лише отримання знань, а від споглядання, від осягнення цих його мистецьких. Ну, щоб був елемент відпочинку, так, мабуть, так, також. Так, тобто в будь-якому разі слухати дуже багато про художника можна і втомитися, але тут треба комбінувати, треба змінювати, бачити ще, так, і відчувати. І відчувати, це найголовніше. Якщо людина не має отієї культури сформованої, вона не зможе відчути. І тут, насправді, дуже важливо її розвивати. І треба готуватися до цього. От ми кажемо, що чому люди іноді ще бояться музеїв? Тому що вони бояться своєї власної непідготовленості, якихось, знаєте, браку знань. Але цього боятися не треба. Можна прийти до нас у будь-якому своєму стані природньому, да? І не боятися йти далі, дізнаватися, відкривати для себе нові обрії. Знаєте, не соромно не знати, соромно не прагнути цих знань, їх отримання безпосередньо, от, пізнання. Це правда, насправді, на 100%. І кожна людина нашого міста, та й взагалі, можливо, гості захочуть приїхати подивитися, це справді вже по-новому. Це вже інше, це вже інше сприйняття, це вже інша візуалізація. Це коли ти приходиш, не просто дивишся на одну свою, на одну якусь роботу, і ти щось собі уявляєш, а ти можеш уявити, що бачив художник в той час. А чи сам Іван Марчук брав участь у створенні такого проєкту? Знаєте, зважаючи на такий, знаєте, досвід художника, на його мудрість, це людина, яка, незважаючи на його сьогоднішній вік, такий поважний, молодий, але серйозний та поважний, він завжди перебуває у такій динаміці у Русі, він завжди розвивається, він стежить за новітніми технологіями. І він по-справжньому брав участь у створенні навіть відеоінсталяції. Тобто він підказував якісь елементи, якісь аспекти. І врешті ми навіть на прикладі цієї відеоінсталяції можемо побачити такий певний ретроспективний погляд на його творчість. Здавалося б, немає такого мистецтвознавчого наративу, немає взагалі розповідей, якихось пояснень, якихось трактовок. Але починаючи від 60-х років його ранніх етапів творчості і закінчуючи якимись новими знахідками, усі ці лінії, вони збережені у хронології, у послідовності протягом ось цього 30-хвилинного, такого навіть я ролику не можу сказати, такого по-справжньому арт-продукту, моушн-дизайну справжнього. Супер. Справді, художник став відомим і став визнаним за своє життя. І це рідкість, для, особливо для художників такого рівня. Як ви вважаєте, чи не заважає це художникові далі розвиватись і мати нові цікаві ідеї? Знайомлячись взагалі із біографією Івана Марчука, просто можна сказати, що це людина, яка володіє надзвичайною мудрістю, це людина, якій властива надзвичайна сила особистості, якийсь внутрішній аристократизм. Тому тут ці відзнаки, вони його не засліпляють, вони не блокують його подальших шляхів. Навпаки, для цієї людини потрібне визнання, потрібне, знаєте, сприйняття і розуміння його творчих кроків, оскільки по-справжньому в Україні свого часу він був необласканий, якщо можна ось таку лексему обрати. Його знали практично на всіх континентах земної кулі. Він з 90-х років вирушив до Австралії, певний час там жив та працював. Потім він приїхав до Канади, потім він зупинив свій погляд на Нью-Йорку безпосередньо. І за цей час він створив дуже багато надзвичайних творів, надзвичайно тематичних серій. За цей час він продовжував розвиватися і отримувати визнання саме за кордоном, але не в нас. Тому зараз ми маємо про нього казати, ми маємо його досліджувати, ми маємо продовжувати цей надзвичайний шлях, аби
по-справжньому не загубити ось таких наших національних героїв, які по-справжньому можуть для багатьох стати певним дороговказом. Ну, вже Україна оцінила все ж його творчість і оцінила його. І насправді це дуже добре, що є те визнання. І мені дуже приємно, що саме ви, пане Володимире, маєте таку змогу розповідати нашим глядачам, розповідати усім мешканцям міста, гостям, всім, хто захоче, про цю виставку, про те, що зараз хвилює і художника, і взагалі в мистецтві. Мені дуже приємно, що саме ви можете це робити. Дякую дуже. Приходьте до нас ще, я сподіваюся, що ще будуть нові проекти. І з задоволенням Неодмінно. Послухаємо, подивимось і, звичайно, прийдемо туди, до вас, подивитися на інші виставки. Запрошуємо всіх, да, тому що виставка, вона швидкоплинна, тому за цей час запрошуємо всіх відвідати цей проєкт, по-справжньому відчути і пошуки музейників, і безпосередньо пошуки митця, які можна безпосередньо побачити у таких надзвичайних творах. Дякую вам, Володимире. Дякую вам. Ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.